З Хмельницького залізничного вокзалу хоче дістати станції Коржівці Наталя. Жінка хотіла придбати квиток на електричку Гречани-Жмеринка, рух якої планували сьогодні відновити. Жмеринку ці поїзда, так як порозка, бо вони будуть ходити, ходять чи не ходять? Не ходять. Не запустили. А коли будуть? Невідомо. Не ходять, сказали, що не ходять. Значить, а в нас там дача. Хотілося б поїхати, але нема чим. Одна пара приміських поїздів з Хмельницьку на Волочиськ під час карантину їздитиме лише у ранковий і вечірній час, каже чергова з видавання довідок ПАТ «Укрзалізниці» Ірина Мельничук. На даний момент сьогодні перший рейс. Зранку вже з Волочиська він їде до нас. В 6 ранку він виїжджає і в нас 7:30. Прийшов на вокзал, аби придбати квиток на потяг до Коломиї Лук'ян Ісайчук. Чоловік каже, рейсів на захід не відновили. Поїзди взагалі не треба було спиняти, треба було зробити окремий режим дезінфікації і зробити не повний купейний, а зробити 2-3, щоб люди могли поїхати. В сторону Львова спитався. Немає нічим доїхати поки що на сьогоднішній день. Як вважаєте, вже мали би поїзди відпустити? Ви знаєте, що вже пора. Пора розрухувати той механізм. Тому що все, поки економіка стоїть, надходження в бюджет не надходять. Наразі відновили рух одного потягу Хмельницький-Київ, додає чергова з видавання довідок Ірина Мельничук. Потяги будуть тільки з 4 числа курсувати Хмельницький-Київ-Експрес 14:24, в Києві 19:40. Люди питають, на який рейс найбільше? Більше Одеса, Миколаїв. В сторону Жмеринки, Дражнів, отуда. Дозволена кількість пасажирів – половина від сидячих місць в вагоні. Сидіти мають в шаховому порядку на відстані 2 метрів, каже провідний спеціаліст з питань функціонування залізничного транспорту АТ «Укрзалізниця» Владислав Бондар. Обов'язково при посадці пасажирів вони повинні бути в масках. Це буде перевірятися контроль при вході у пасажирські вагони. І плюс до того варто знати хмельничанам, що продаж квитків буде здійснюватися в шаховому порядку найбільше 2 осіб в купейному вагоні та вагоні СВ. Якщо ми говоримо про купейний вагон, буде в продажу одна нижня полиця, одна полиця верхня. Допустимо, якщо це перше купе, це буде місце 3 і 6, і потім так далі, там 7 і 10, 11, 14. Владислав Бондар додає, не відновили 9 запланованих рейсів приміських та 3 дальніх через те, що не було карантинних послаблень в Жмеринці, Вінниці, Шепетівці та Кам'янці-Подільському. Додає, відповідно до останнього рішення комісії та ПНС Вінницької ОДА, не дозволено відновити рух електрички Гречани-Жмеринка. А потяг Хмельницький Київ не зупинятиметься у Вінницькій області. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.